Вітаю! Знову нічна зміна нашого екіпажу виявилася дуже насиченою. Ледь не щогодини у Києві журналісти фіксували повідомлення про ДТП і встигли побувати на багатьох аваріях. Серйозне зіткнення двох легковиків «Мазди» та «Сіату» сталося близько 21 години на Харківському шосе. Машини від удару розлетілись у різні боки дороги, і сказати, напевно, що тут сталося, було досить складно. Та насамперед наша Настя Березій поцікавилася долею водіїв. Знайшла товаришів кермувальника «Мазди», які приїхали на місце вже після того, як сталася аварія. Він щось встиг вам переповісти? Він без сознання. Сильно вдарився, так? Головою, так. І нога. Кермувальника «Мазди» без свідомості забрали до лікарні. Дісталось і шоферу «Сіата», але його дружина заспокоїла. Каже, чоловіку госпіталізація не знадобилася. Говорит, что болит грудная клетка. Он сейчас пишет объяснительную, но он ехал с Харьковского шоссе, а выехал с поворота. Жінка спробувала пояснити, як сталася аварія, але в неї це не надто вийшло. Єдине, що ми зрозуміли, спровокував ДТП, за її словами, водій «Мазди». Згодом це підтвердив і кермувальник «Сіату». Каже, рухався по шосе на свій зелений у бік Дарницької площі. Нікуди не звертав, аж раптом на перехресті з вулицею Братславською перед ним почала повертати зустрічна машина. Не поворачивали налево. Сначала первая машина, а Мазда за ним. Первую я успел объехать. Ну, не успел, а мог объехать, а этот вывалился сразу. Тобто не надав вам перевагу? Да, да, да. Он должен меня пропустить. Майже слово в слово версію водія «Сіат» підтверджує і випадковий свідок. Чоловік каже, збирався переходити дорогу. Для нього горів червоний, і поки він чекав, на очах сталося ДТП. Виноват, ну, скоріше всього, Мазда, тому що, ну, по правилам дорожнього движения он не должен был делать маневр, потому что Лансер не закончил проезд перекрестка, а Мазда, получается, стала поперек дороги. И, ну, водителю «Сіата» не было куда деваться. Звісно, все це наразі лише припущення, які, звісно, врахували патрульні, оформлюючи ДТП. Оскільки в аварії постраждали люди, попереду ретельне слідство, і лише потім з'явиться остаточна версія перебігу подій. Ще одна не менш серйозна аварія сталася кількома годинами пізніше на проспекті Степана Бандери. Легковик «Міцубісі» злетів з дороги та вдарився водійською стороною у стовп. Кажуть, що сильно травмувався кермувальник машини. Коли ми прибули, його вже забрала. Водителю підійшов, він був спочатку без сознання, потім він, ну, прийшов в себе, і я в нього почав спрашувати, як ти себе чувствуєш, що він говорить, тяжело дихати і болить спина. І його зажало, ну, сидінням к рулю, і він не міг навіть пошевелитися. До лікарні постраждалого забрали лише тоді, коли чоловіка з понівеченої машини вирізали рятувальники. Свідки ж кажуть, водій «Міцубісі» став жертвою обставин на дорозі. Мовляв, аварія сталася не через нього. То ли маршрутка, то ли мікроавтобус, просто этот «Міцубіші» почав здвигати в сторону. Ну, грубо рано його підрізав. Он його підрізав, водитель почав тормажитися, його, ну, на скользкій дорозі його, ну, розвернуло. Через те, що «Міцубісі» розвернуло у зворотньому напрямку, машина і влетіла у стовп саме водійською стороною. Що ж до ймовірного порушника, водія мікроавтобусу, який підрізав, він, кажуть очевидці, навіть не спинився, поїхав далі. Та на цьому перебіг подій не завершується. Є ще два розбитих автомобілі. Це маршрутка і легковик «Пріус». Вони притерлись вже внаслідок першого зіткнення. Эти начали перестраиваться, никто ж ничего не включает, перестраиваться все, пошло давление с крайнего правого ряда на крайне левый, и потихоньку все начали перестраивать сюда. Ну а Toyota, соответственно, она тоже, она просто ехала по своей, по той полосе, по левой, ему как деваться было некуда, и тиранулись. У цьому зіткненні обійшлося без постраждалих. Сподіваюсь, що поліцейським вдасться розшукати втікача на бусі, і якщо саме він спровокував аварію, хотілося б, щоб він відповів не лише за ДТП, а й за втечу з місця пригоди. Ще одна аварія сталася вже на околиці Києва у Жулянах. На вулиці Чорновола дорогу не поділили «Шкода» та «Субару». «Субару» стоїть попереду, «Шкода» позаду. Класична дистанційна ДТП. Я думаю, водій швидко їхав та не соблюдав дистанцію. Водій «Шкоди» – іноземець, тож поспілкуватись із ним не вийшло, але трохи подробиць розповіла його знайома, яка приїхала на місце аварії вже згодом. Ви водій, так? I don't know Russian.
Он рассказал, да, что он просто не смог остановиться, вот поэтому его занесло. Їхав чоловік не швидко, каже, кілометрів 30. І все сталося через ожеледь, бо тут дорога перетворилась на ковзанку. Про це куди слід повідомили поліцейські, коли приїхали оформлювати ДТП. Добре, що в цій аварії обійшлося без постраждалих. Як бачите, усіх цих історій можна було б уникнути, якби люди не порушували правил. Дуже не хочеться моралізувати, але ж подібні історії трапляються щодня.